армия. Где моя армия? Она пришла. Куда армия пришла? Да помогите! Це голос армії. Треба допомогти. Ні, не йди, не йди. Чому не йти? Тому що я трубоголовий. Який ще трубоголовий? А такий. Так, я подумав, це правда. Може, реально є трубоголовий, який їх з'їв. Ну, я дуже боюсь, що це буде так, мені страшно бути за своїх друзів, за свою армію. Рідко я повернусь, вона, бо з ними все буде добре, я їй сирени чую. А я іду до машини. Коли прийду, то покажу, куди хотів проїхати. Поїхати. Давайте, зустрінемося. О, нарешті я прибув туди, куди мені було потрібно. Йду. Тоді вже куди мені потрібно було. Мені так подобається те, то боговий є таким. Я знайшов трубоголового. Мені це не подобається. А шкода, що він існує. Це реально був трубоголовий. Я подивився в гуглі, і це сирена трубоголового. О, яка тут, ну, це такий звук у нього. Як може бути в труби сирена? Це в сирена. Це сирена голового мені б хіба що. Треба покінчити з ним. Іду. Так, іду. Де шукати трубоголового. Взагалі шукати пушку. Я зможу відчинити ворота. Так, давай. Як відкриємо карту, подивимося. Давайте підемо на звалище. Не даремно я відкрив карту. Тому що я тепер знаю, куди треба йти. На звалище. І туди треба до сих пір показую. О! Біжи, біжи. Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Біжи, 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 біжи. Біжи. Біжи, біжи, біжи. Іди, іди, іди. Іду до вишку. О, і там. Він, по-моєму, там. Так. Добре. Іду, хоча боюсь. Я піду сам. Заради друга. Заради армії, точніше. Які то мені друзі? Це вони мені і друзі. А ми в цілому є армія. Іду по драбині. Як я не падаю взагалі? О, йду по цій драбині. По вежці. Дух. О,
Покажу индекс там. Ну я чую, як він ходить, друзі. Так, біжу. Заради армії я це зроблю. Ти посмів до мене проникнути? Це тебе головий каже. Я вмщусь вам, тобі та Хіше, і знищу твою армію. Та ти ж її вже збруді знищив. Ні, не вже, а пізніше. А я тобі не дам це зробити. Подивися, подивися, як ти мене знищиш потім. Тоді я йду по твоєму голосу. Ха-ха-ха. Що, дурник? Я знаю, де ти. Я не знаю. Ти? Ну-ка, давай. Де я? Не знаю. Що знаю? А знаєш, що тоді, що значить слово «знаю»? Це коли ти йдеш туди, там, де є я. Ти не знаєш, де я. Ясно. Не знаєш. Іду. Мені треба втекти від трубоголового. Чи мені вбити його? Надіюся, втечу. Мені, я тоді краще втечу від трубоголового. Я іду, зустрінемося, коли я втечу. Ясно. На-на, іду я вже нарешті. Іду додому. Так, я вже прийшов додому, тепер треба скритися. Треба скритись, бо турбоголовий зараз почне всіх нищити. Ховаюся. Сюди прям. Ой, давай. Все, о. Так і сплю, щоб він подумав, що я не живий. За те, що він прийшов до мене. Я його знищу. Я йду. Оце я і з вами зроблю, та що, із тою машинкою. Та знищиться. Ви вже всі. Я кажу. Я знищив тебе. Я нападу на тебе. А тепер машинка. Я візьму машиночку. Що думаю, я так просто з вами зроблю. Я візьму машину. Я візьму машину. Я так просто це не забуду. Зараз я знищу вас всіх. Зрозуміли мене чи ні ви? На! Давай! Що, боїтесь мене? Боїться.
Бійтесь мене, я вас переможу. Зрозуміли? Що не стріляєш? Мені щось не боляче. А вам так. Так, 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 так. Папа, дай. Папа, ти. А тепер. Не знаю. Я здищу вас. Ви мене зрозуміли? А я чекатиму вас тут, щоб ви сюди прийшли. Ох, я знов приїхав до того турбоголову, бо це вже якийсь ужас. Надіюсь, я хочу зробити це. Раптом найду якусь пушку там, де його можна буде знищити. Не треба було до тої води підходити взагалі даремно. Може, він би ніколи не появився, якби він не підходив до тої до тої води рибалити. Хотів рибу, а маєш трубоголового. Дурний. Ну, прийдеться тепер його і нищити. Раптом знайду якусь пушку, якийсь дробовик, який його знищить. Це буде добре дуже. Дуже чесно. Майже. Я так дію. Прямо зараз іду до лому. Біжу, іду. Я маю вижити з тим трубоголовим. Розумієте, друзі? Ой, які... Да, розумієте ви? Розумієте? Я якщо попадусь до трубоголового, то все, мені кінець. Тепер біжи. Я біжу, друзі. Так. Лом там, всередині, я пам'ятаю. Біжу до лодки. Надіюсь, там трубоголового хоч нема. Дивимося, нема трубоголового. Не бачу його. Це дуже добре, що я його не бачу. Якщо чесно. Трубоголовий, трубоголовий! Біжи! Трубоголовий! Бігти туди, щоб трубоголовий мене не знайшов знову. Я ледве вижив, коли він мене спіймав. Ледве. Тепер саме основне добігти до лодки. Біжи, біжи. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй, біжи. Є! Тепер саме основне. Я майже все... Так, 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 так. О! Якраз лом був потрібен. Не даремно взяв. Клас. Не даремно маю цю карту. Не даремно, якщо чесно. Добре. Дивіться, що в магазині. Натуральний якийсь магазин. Треба піти. Стараюсь. Іду. Біжи. До домика. Ай-яй-яй-яй. Біжи до лодки. Сяй. Є! Біжи тепер. Біжи. Біжи. Біжи!
Біжи, біжи. Я майже все зробив, давай. Давай, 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 давай. Торбоголовий. Я майже все зробив, давай, біжи, біжи, біжи. Давай, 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 давай. Давай на точку КПП. Біжи, біжи. Ой-ой-ой-ой-ой. Біжи, давай. Біжи, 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 біжи. Ще трошечки. Давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. Так. Якщо я знайшу патрони, то значить я знайду і пушку. І це так і є. Зараз я його знищу. Тільки його спочатку треба знайти. У мене 10 патронів. Я знайшов тільки 10 патронів. Біжи, основне його знищити. Я на вишку йду, щоб турбоголового з висоти нищити. Де він там? До вишки йди. Точніше, біжи. Не знаю взагалі. Де він? Я вже його не боюсь. Швидше на вишку. Надіюсь, він близько. Щоб я його ж з вишки ну, стріляв. Та де ти, трубоголовий? Та трубоголовий, ти де? Не видно його. Я його десь чую. Він такий ніби близько десь. Де він? Стоп. Нема. Та де той трубоголовий? Де він? Де той пайпхед? Так. Мені треба його знайти. Я думаю, він десь близько. Це 100%. Де він? Де він? Я його таке ніби бачив. Та де ти? Ну я чую, він десь дуже близько. Трубоголовий. Ай, да біжиш. Де ти? Де ти? Ай. Де же ти? Трубоголовий. Труби, голова труби. Я чую його, але не бачу. Давай.
Ну де же ти, трубоголовий? Попасти би був, на карті показував. Його нема. Я реально всюди вже бігаю. Це не жарти. Це не жарти, що його нема. Мені треба його знищити. Він що, ковається на мене, чи що? Я не зрозумів щось. Ай, коротше. Я не знаю, де він. Дивлюся. І ніякої труби не видно. От коли це мені було не потрібно, то його нема. А коли це мені потрібно, то його нема. От коли мені не потрібно, то він є. А коли мені потрібно, то його нема. Що за дурня? О, я його реально чую десь близько, дуже. Та де ж ти? Ну, труба. Головиста. Труба. Ти де труба? Голова труба. О. Ой. Буду його тут чекати. В принципі, якщо щось, і на лодку сяду, і поїду. Я його тут чекаю, ясно? Чи він там? Я не знаю, де він. Не зрозумів. Я не зрозумів. Де є трубоголовий? То де ж ти? Де ти, трубоголовський? Я його десь там чую. Я його бачу! Друзі! О! А! Тікай! Я вбив трубоголового! Ну все, трубоголовий, ти більше нікого не скривдиш! Па-па, я йду! Я йду до себе на базу! Добре, що він не всіх знищив із армії моєї. За 3 постріла трубоголового знищив. Це вже класно. І я поки поїду назад. Нарешті все, я їду. Майже доїхав. Іду, майже дійшов до машини. Поїду і все. І він більше нічого мені не... Він нікого не скривдить. Трубоголовий. І все, іду. Я йду. Поїхав. Все, кінець.